Олександр втратив руку під час захисту держави в січні 15-го року. Проте це його дух не зламило. Зараз він та ще 14 героїв готуються представляти Україну на іграх нескорених у Сіднеї. Значить, в результаті наїзду танка отримав важкі поранення, після чого довгий час лікувався, півроку, потім реабілітація, протезування, і через рік вже став на роботу і працює з тих пір в Національній поліції. Серед спортсменів є член минулорічної збірної пауерліфтер Євген. Збирається як мінімум повторити успіх тріумфаторів ігор в Торонто. Розраховуємо на медалі. По-іншому ніяк. Це основна наша ціль. Василь Пашкевич нам дав заділ, який треба, як то кажуть, ми не можемо можемо тільки повторити, бо він чемпіоном став. Деякі з учасників довели, почати займатися спортом на серйозному рівні ніколи не пізно. Стрільба з лука для мене – це зовсім новий вид спорту. Я безпосередньо почала займатися після тестувань у Львові. І зараз ми тренуємося. Кожен день щонайменше по 2 години ми приділяємо. Звичайно, це трохи важко, але це необхідно. Без цього не досягнути результату. Українські нескорені у перемозі не сумніваються. Україна буде першою. Я завжди так, якби, тільки перше місце, не знаю, може це правильно, неправильно, я просто, як у мене зовут Олександр, побідитель, завоєватель, я, якщо за щось беруся, роблю все максимально до кінця. Другий тренувальний збір української команди триватиме до 22 серпня. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройко, Олексій Дворник, Військове телебачення.